перший тріумф. У суботу, 4 серпня, криворізький футбольний клуб «Гірник» порадував своїх вболівальників яскравою перемогою. Підопічні Геннадія Приходька зустрічались із запорізьким «Металургом». Перша половина зустрічі проходила під диктовку гостей. Гірники, в свою чергу, відповідали гострими контрвипадами. Під кінець тайму атаки сталеварів ставали дедалі небезпечнішими, але своїми моментами вони не скористались. І реалізація, звісно, дуже сильно хромає. Повинні були в першому таймі вже мінімум два м'яча забити, і там було намного легше. Начало другого тайму, нелепа ошибка нашого защитника. Вийшло, що він реабілітував себе. З іншої сторони, ми сознательно грали в три защитника, тому що ми приїхали за перемогою, і мали територіальне преимущество. Ми знали, що команда «Горняк» грає на контратаках, у них швидкі флангові гравці, тому, к сожалению, ряд гравців сьогодні просто не впечатлив. На початку другої половини Сергій Гвоздевич, скориставшись помилкою захисників, красиво реалізував вихід сам на сам. Металурги оговтались дуже швидко. Вже через дві хвилини Семен Дяченко, що вийшов на заміну, зрівняв рахунок ударом в дев'ятку з далекої відстані. Гра пішла на зустрічних курсах, і Гірник зумів знову вийти вперед. Ігор Бука вдало замкнув флангову передачу. Згодом той таки Бука зірвав бурні овації шедевральним голом. Побачивши, що кіпер гостей далеко вийшов вперед, Гірник потужно пробив з центру поля. Сфера влетіла за комірець. 3-1. М'яч забив номер 7 Ігор Бука. Кінцівка зустрічі йшла у рівній боротьбі. Гірник впевнено утримував перевагу. Перший там нам не давався. То, що ми запланували на остановці, чуть не вийшло. Саме основне, що футболісти дотерпіли. І во втором таймі, то, що я їх попросив, вони зробили. Забили три м'яча і довели гру до побідного кінця. Наприкінці зустрічі матч довелося зупинити. Фанати «Металурга» почали бійку із правоохоронцями. Деякі розпалювали піротехнічні засоби. Група вболівальників команди гостей почала рухатись в бік звичайних глядачів. Але серйозних наслідків вдалося уникнути. Після завершення конфлікту арбітр матчу Христина Козорог дозволила командам дограти поєдинок. Підсумок зустрічі – 3-1 на користь гірників. І перша перемога після повернення у професійний футбол. Денис Пляц, Микита Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день спорт.